Харків'янці відмовили у госпіталізації у лікарні та повезли до іншої. Там жінка померла. Це тема дня. І я, Надія Шостак. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак. Як пацієнтам захистити свої права, поговоримо з юристом Олексієм Харитоновим. Вітаю вас. Добрий день. Наскільки часто ви стикаєтесь з порушенням прав пацієнтів? З ходом медицинської реформи, введення нових стандартів в обслуговуванні пацієнтів, і взагалі часу змінення правил в сфері медицини, таких спорів становиться все-таки більше. Качественно вони міняються, ці спори. Це десятки? Якщо раніше, ви знаєте, не можна так сказати. Десь в моїй практиці на рік це десь 10-12 випадків судових процесів може бути. А взагалі-то якісно змінюються ці спори. Якщо раніше це виключно були або кримінальні справи, або спори, які пов'язані, до прикладу, з стягненням збитків, моральних, матеріальних, то зараз дуже багато це якісне надання медицинських послуг. Відмова госпіталізації. Який відсоток? Не часто. Це, я вам скажу так, у моїй практиці було тільки десь 3 випадки, якими я займався з цих питань. Що тут треба пояснити? Що лікар завжди обізнаний про наслідки того, що він не надає необхідну допомогу. Про які наслідки? Про кримінальну відповідальність, яка передбачена 139 статтею Кримінального кодексу України. Це не надання медичної допомоги лікарям. А давайте спочатку переглянемо сюжет моїх колег Суспільного. Давайте. І потім повернемо ще до коментаря. Причина смерті – атеросклеротична хвороба серця. Олена Лиманська показує довідку про смерть матері. Говорить, їй стало зле вчора. Олена викликала лікаря, той оглянув літню жінку та виписав направлення до кардіології лікарні номер 8. Ми викликали швидку на доставку. У швидкій сказали, що нас чекають у кардіології. Ми їдемо. Швидка нас привезла за направленням від дільничого лікаря. Завідуюча приймальним відділенням нас не прийняла. Подивіться, людині погано, її лікарня не приймає. Ці кадри Олена зафільмувала у 8-й лікарні. Ми з лікарем теж домовилися, який нас доправив сюди, а не кудись. Скажу, поясніть мені, як доньці, чому ви нас не пускаєте? А вони усе у швидкій. Думаю, добре, поїдемо сюди до 18-ї, я через 3 дні маму переведу. Ми сюди довезли її, вона вже тут не розмовляла. А нагору підняли, вона вже мене не впізнавала. За 3 години в терапії 18-ї лікарні жінка померла. Лікарка, яка спілкувалася із Оленою у 8-й лікарні, кореспонденти Суспільного не застали. От у мене об'яснительне завідділення. Чи було в її діях порушення, визначатиме комісія. У лікарні розпочали перевірку, говорить головний кардіолог закладу Євген Сиротніков. Я не вважаю, що її об'яснительне достатньо мене задовольняє. Я не вважаю, що її пояснювальна записка достатньо мене задовольняє. Комісія дає мені пропозиції, а я потім приймаю рішення, як покарати. Бо деякі речі були абсолютно неправильними. Я цього не відрицаю. Деякі речі були абсолютно неправильні. Я цього не заперечую, але для того, щоб дати вам і суспільству повну інформацію, я цю інформацію повинен мати сам. Больна була стабільна. Хвора була стабільною, з нормальним для неї тиском, з нормальним пульсом. Їй була зроблена кардіограмка, усе. Зоя Завортанна – завідувачка приймального відділення 8-ї лікарні. Говорить про стан пенсіонерки, яку 2 дні тому привезли швидкою. У госпіталізації її лікарка відмовила. Тому що у жінки не було показань для шпиталізації до кардіологічного відділення. Чому змінили адресу? Були направлені до 8-ї лікарні, але потім швидка її повела до 18-ї. Туди, де вона мала лікуватися, до терапевтичного відділення 18-ї лікарні. Лікар швидкої був згоден зі мною. От чимала місце лікарська бездіяльність, тепер з'ясовують слідчі. Але історія мала продовження, і 18 листопада 4 чоловіків прийшли до 8-ї лікарні, де саме це сталося, щоб поспілкуватися з медиками. І після їх візиту 2 працівниці написали заяву в поліцію та поскаржились на побиття. Що ви бачите у цій історії?
В історії перша, та, яка трапилася, на жаль, от цією пацієнткою, ну, якщо подивитися, тут дуже цікавий коментар є головного лікаря цього закладу, який сказав, що в нього є питання стосовно того, я так розумію, діагнозу, який поставили, та стану, в якій вона знаходилася. Що я бачу, що їй не мали права у зв'язку з тим станом, в якій вона знаходилася, відмовляти у госпіталізації, повинні були провести всі необхідні дії для стабілізації її стану здоров'я. Я коли читав за цей випадок, я так розумію, що кардіограма була зроблена, і вона вже приїхала до 18-ї лікарні з іншою відповідною кардіограмою. І лікарі, які приймали, погодилися з тим, що вона знаходилася в вкрай тяжкому стані. Це говорить про те, що неадекватно було оцінено відповідний стан у 8-й лікарні. Тобто її не мали права відправляти. А тому, ну, я так думаю, що правомірно вирішується питання стосовно порушення кримінальної справи по, мабуть, 139 статті. Це не надання відповідної допомоги медичним працівникам. І буде, скоріше за все, це справа розслідуватися. Як потрібно було себе поводити в такій ситуації? От якщо є направлення лікаря, ми приїхали. Да, ви знаєте, гіпотетично, якщо дивитися законодавство, то в певних випадках лікар може відмовити приймати пацієнта. У зв'язку з тим, що, до прикладу, немає необхідних спеціалістів в цьому медичному закладі, немає обладнання, яке необхідне зараз для того, щоб стабілізувати її стан, або немає ліків відповідних. Крім того, швидка допомога, вона ж може змінити маршрут у разі, якщо немає якоїсь місць. Ну, це повідомляється завчасно. Коли вже пацієнта привезли, і він знаходиться у вкрай важкому стані, вони повинні були це зробити. Що робити в даних ситуаціях? Ну, на мою думку, необхідно відразу ж викликати поліцію, бо треба якимось чином зафіксувати факт відмови приймати, надавати медичну допомогу. Скажімо так, ви можете написати листа відповідного на ім'я головного врача, подати, не факт того, що вас його зареєструють, але те, що ваш телефонний дзвінок у чергову частину і виклик поліції буде зафіксований, а ідеально, щоб після приїзду поліції було складено відповідний рапорт, ви можете взяти це і в подальшому використовувати в якості докази. Тут питання таке, чоловіче життя. Ви знаєте, що доволі часто річ йде на долі секунди. А тому, ну, на жаль, таких випадків не повинно трапитися. Це перше. І друге, у нас є гаряча лінія, наскільки я знаю, Міністерство охорони здоров'я. Вона так і називається «Гаряча лінія швидкої невідкладної допомоги». Вона дієва? Вона дієва. Необхідно на неї телефонувати, повідомляти відповідний випадок. І вони повинні включитися в вирішення цієї ситуації. І от у разі, якщо відмовляється, ну, тоді необхідно вживати всіх заходів, в тому числі, я не виключаю, і вести у іншу больницю для того, щоб тільки врятувати життя. Но це однозначно протиправне діяння зі сторони завідуючого відділення, яка відмовила у госпіталізації. Олексію, протиправне діяння, що вона порушила? Які статті? Ну, у нас є основи законодавства про охорону здоров'я, які покладає певні обов'язки, в тому числі надавати належну кваліфіковану медичну допомогу. Вони клятву Гіппократа давали, кожен, про те, що в будь-яких випадках вони повинні діяти в інтересах людини для збереження її життя та здоров'я. Ну, це основи нашої Конституції, основи охорони здоров'я, ну і етики, перш за все. А чи є у нас таке поняття, як лікарська помилка? Ні, немає. Чинне законодавство такого поняття не містить. Чи потрібне воно? Ну, на моє глибоке переконання, не потрібно. Тобто у нас достатньо статей? Достатньо статті, достатньо врегульована нормативна база для того, щоб притягати винних до відповідальності. Інша справа – це докази, які надаються суду, правоохоронним органам для того, щоб встановити відповідну вину працівника медичного закладу. Бо ключове значення у всіх таких справах має судово-медична експертиза. Це коли справа доходить до суду, вона розслідується в правоохоронних органах. Це у разі, якщо є відповідний спір.
А у випадку, скажімо так, первісної реакції лікарського захладу, у нас існує комісія Міністерства охорони здоров'я, яка робить висновки лікувально-діагностичної наданої допомоги, передає ці висновки до лікарського закладу, і вже сам головний врач вирішує питання, а що треба в даному випадку вживати? Звільняти, відстороняти від посади, штраф накладати та іншим чином реагувати. А от вже після цього включаються інші механізми судові, в тому числі, або правоохоронні. Цьогоріч у лютому були оприлюднені досить цікаві дані, от, що в Україні від помилок лікарів на операційному столі щодня вмирають більше 30 осіб, а в рік понад 10 осіб. Їх озвучив Юрій Скалецький, це професор, завідувач лабораторії безпекових стратегій в охороні здоров'я при Інституті громадського здоров'я. Прокоментуйте. Ну, це, як на мою думку, дуже великий показник. Ну, це зрозуміло, що будь-який спеціаліст, який починає свій шлях, в тому числі професійний, він може робити помилки. Однак система запобіжників, я так розумію, має в державі існувати, яка робить неможливим здійснення цих помилок. І в цьому площині я би зазначив три чинники. Матеріально-технічна база, тобто, ну, зрозуміло, що всі наші больниці з цьому, в розрізі тобто, цього лікарні чинника. Лікарні погано обладнані? Ну, не всі достатньо мають, до прикладу, сільські лікарні відповідні апарати. Це по-перше. Не всі лікарні мають достатньо... Втрачається час. Ну, а як же ж? Не мають достатньо лікарських препаратів для того, щоб надати відповідну медичну допомогу. Першу, так? Так. Другий чинник – це кадрове забезпечення. Ну, у нас лікар постійно повинен досконалювати свій фах або свою професійну підготовку. І досить часто причина, коли відмовляють у госпіталізації, у наданні допомоги, що в нас немає спеціалістів необхідних для саме того, щоб... Саме цього фахівця? Ну, це ж випадок конкретний, це кардіологія. А досить часто це ж не тільки кардіологія може бути. Це а в яких сферах, от, якщо... Про вашу практику. Ну, найбільше розповсюдження спеціалісти – це, безумовно, це кардіологія. А так, травматологи. Хірурги? Ну, дійсно, так. Да. І мотивується відсутністю, в тому числі, і обладнання, яке необхідне для того, щоб зробити рентген, зробити необхідні дослідження, встановити правильно діагноз і так далі. Тому відправляють для того, щоб не мати ніяких питань, в заклад або вищого рівня, або в інший заклад, якому, на їх думку, є відповідне обладнання та фахівці. Ну і третє – це заходи відповідальності. А заходи відповідальності, все ж таки, такі випадки повинні доводитися до кінця. За цими випадками, у разі, якщо є винна особа, вона повинна притягатися до відповідальності. Тут, розумієте, як? Як часто це у нас такий, робиться? Є такий ще нюанс. Цих справ порушується не дуже багато. Не всі справи у нас, скажімо так, отакий розголос получають, як в даному випадку, бо тут, на жаль, смерть трапилася. А буває, що просто тяжкі наслідки, там, хвороба якась, яку в подальшому інвалідність, але особа лікується і залишається живою. Відповідальність, якщо подивитися, статтю Кримінального кодексу передбачена там найбільш суворо за частиною першою, це, якщо не помиляюся, 2 роки позбавлення волі. Навіть строк притягнення до відповідальності. Помер? Ні, якщо помер, то строк 4 роки. Но є строки притягнення до кримінальної відповідальності. 3 роки? Абсолютно вірно. 3 і 5 років. Тобто досить часто от суди, або правоохоронні, ну, правоохоронні органи, вони закінчують слідство, передають справу до суду, а суд настільки довго розглядає цю справу, що єдиним виходом є закриття провадження у зв'язку зі збігом строку позовної давності притягнення особи до кримінальної відповідальності. І залишається, що справа закрита, вини не покарані. Це тільки в розрізі пред'явлення позову про стягнення збитків, матеріальної шкоди, моральної шкоди. І от в даному випадку ключове значення набуває експертиза судово-медична, яка говорить, чи діяв лікар за протоколом, правильно, неправильно, а тут є, на жаль, правила лікарської солідарності, тому не досить часто в практиці можна побачити висновки, які прямо говорять, що так, в діях лікаря була помилка. Цієї ситуації досить часто у нас існують, коли ну, грань між різними заболіваннями, вона дуже-дуже стерта. Ми бачили, що от донька відеофіксувала
все, що відбувається зі матір'ю. Наскільки це законно? Можна фіксувати дії лікаря? На мою думку, взагалі, ні. Ну, тут дві різних питання. У разі, якщо, ну, я так розумію, вона особа захищала свої права. Для того, щоб зафіксувати факти, ну, скажімо так, не зовсім законної поведінки, відмови, вона фіксувала це всіми можливими засобами. Дуже часто постає питання, чи можна фіксувати на телефон, відео знімати, використовувати в подальшому суді дії лікаря. Ну, як доказ це потім буде? Ну, доказ дуже часто просять знімати саму операцію. Лікарські дії, призначення відповідні. Це ж питання стосується і збору доказів пацієнтам. От ви поступаєте, не дай Боже, до больниці. Є медична картка, яку на час, коли ви знаходитесь у больниці, вам не дають, вона знаходиться у лікаря. Тільки в подальшому ви можете попросити надати виписку. Вам копії, виписку з лікаря, або можете попросити надати всі копії. Проходить певний час. У разі, якщо здійснюється помилка якась, неправильний діагноз, є наслідки відповідні, справа доходить до суду, я вам скажу, що з дуже з великою неохотою лікарські установи діляться такою інформацією і відразу ж дають документи. Досить часто документи ці не всі надаються, переписані вони, вирвані лістки є. Тому постає питання, що треба з самого початку, коли ви знаходитесь в закладі, вже думати про те, як фіксувати відповідні дії лікаря. Ну, було би дуже добре, якщо у вас в документальній формі це знаходилось з підписом врача, але це не завжди можливо, хоч би фотографувати відповідні призначення, які робить лікар, виписки, які робить, аналізи, які ви робите, для того, щоб в подальшому можна ними було оперувати і подавати, або ставити питання такі про фальшування доказів. В принципі... Ну, я вважаю, що можна буде в подальшому використовувати. Угу. Ну, от коли ми знімаємо посадовців під час виконання їх обов'язків, це законно. Да. А от з медиками, от ми йдемо на операцію, треба з лікарем домовлятися про це? Так, да. На жаль, да, ви розумієте, у нас немає прямої в чинному законодавстві заборони проводити зйомки фіксування операції. У нас говориться як, що особа має право на інформацію про стан свого здоров'я, методи лікування, ризики, які з цим пов'язані, а також збір іншої інформації, яка пов'язана зі станом його здоров'я. Оце збір доказів, в тому числі і фідофіксування, відноситься до іншої інформації про стан здоров'я. Якщо немає прямої заборони, то це напряму залежить від лікарського закладу. Якщо ви звернетеся з питанням, чи можна проводити, вам нададуть дозвіл, ви можете використовувати цей відеозапис в подальшому як доказ. Можете не надавати дозвіл, це залежить від правил внутрішнього розпорядку. Це по-перше. Ну, по-друге, транспарентності самого закладу і те, що вам дозволяють знімати, мабуть, це ну, доказ того, що дуже велика фахівість у лікарів цього закладу. За кордоном є така практика, якщо не помиляюсь, так? Так, є практика. Більш того, там є сертифіковані пристрої технічні, які проводять зйомку цієї операції. На жаль, у нас таких пристроїв немає. У нас це може зніматися або на відеокамеру, або на телефон. Це зрозуміло, коли йде у частному приватному закладі, то можна відразу у договорі зафіксувати, що відповідна операція буде фіксуватися на відео- та аудіозапис, який в подальшому може бути вам наданий. Але такого може і не відбуватися. У державних і комунальних закладах охорони здоров'я це вирішує головний лікар. І більш того, навіть якщо лікар погодить головний, а відмовиться хірург, який проводить операцію, то ви не маєте права. Він має право відмовитися від проведення зйомки. Ви теж не зможете цього робити. Більш того, цей відеозапис, як я розумію, вже з практичного досвіду, він буде надаватися самим лікарем в подальшому. Це він буде вирішувати, віддавати остаточно або не віддавати вам. Не може у операційній знаходитися, як я розумію, третя особа, стороння особа, яка буде проводити зйомку. Но знімаючи такий запис, треба пам'ятати, що ну, він не може виглядати як проста зйомка з телефону. Там обов'язково треба говорити, що за подія відбувається, хто присутній при ній, початок операції, кінець операції, які відбуваються події. Ну, тобто це дуже серйозно. І в практиці я не дуже часто зустрічав пацієнтів, які правильно оформлювали от цей доказ. Хоча суд може відмовити його, ну, дивлячись на те, що поснімали. І наскільки це резонансно було, так? Як його преподнесли, як оформили, як описали, як адвокати подали його до справи або правоохоронці залучили до справи якості речового доказу, ну, вже буде вирішувати суд, він належний або неналежний доказ. Які ще от помилки є поширеними, з якими ви стикались на практиці?
Ви знаєте, у нас окремого дослідження, наскільки я пам'ятаю, поширених помилок не проводилося. Ну, до прикладу, такі постійно проводяться аналітичні дослідження за кордоном. От Сполучених Штатів, ну, мабуть, я так думаю, що і для нашої сторони можна розповсюджувати ці випадки. Найпоширеніше – це, як би це мовити, дія не за протоколом, неправильне проведення відповідної операції. Не у тому місці, не у той послідовності, не у тому порядку. Коли забувають там тампони, лікарські прилади відповідні, зажими якихось. Дуже часто таких випадків буває. Друге – це неправильно встановлений діагноз. Ну, у зв'язку з чим ускладнення наступає, або завчасно не вживаються необхідні дії, не застосовується лікування необхідне засобами, тому це дуже, на жаль, приводить часто до негативних наслідків, навіть до смерті. Ну і третє, мабуть, це все інше. От найбільш розповсюджено. А от на ваш погляд, куди скаржитись, якщо ти відчуваєш, ну і розумієш, що сталася якась помилка? Ну, дивіться, в залежності від того, який ви отримуєте вид медичної допомоги. Якщо це терапевт ваш або сімейний лікар, з яким у вас підписаний відповідний договір, то ви повинні скаржити в НСЗУ, Національну службу охорони здоров'я. Наслідок – це розірвання договору з клінікою, неотримання клінікою грошей і негативні наслідки в подальшому відносно НСЗУ до цього закладу. У разі, якщо, не дай Боже, сталася помилка відповідна, то обов'язково треба поскаржитися, на мою думку, в Мінздрав на гарячу лінію. Треба написати відповідну скаргу головному лікарю медицинського закладу і копію відповідно відправити на Міністерство охорони здоров'я. У разі, якщо не буде ніякої реакції з їх боку, або буде формальний підхід, розглянули, повідомляємо, що немає відповіді, зазвичай немає порушень в протоколі надання медичної допомоги, тому підстав для притягнення відповідальності немає. Вже треба розглядати питання про звернення до суду з позовом про стягнення причиненої моральної або матеріальної шкоди. Ну, в залежності від того, якщо вам потрібно лікування, якщо необхідно закупати обладнання якесь, то все витрати, які ви понесли, це реально. Реально отримати, ви знаєте, дуже цікаво рішення Європейського суду є, якщо я не помиляюся, це пацієнтка в Турції була. Наша практика теж міняється судді в цьому питанні. Якщо раніше у нас максимальна сума стягнення, до прикладу, була щось неймовірне, це 50 тисяч, то зараз ми, дуже особливо Верховний суд збільшує цю планку за пошкодження здоров'я, урон життю, рятю, вже і по 200 тисяч, і по 500 тисяч. І останнє рішення є за неправильну вакцинацію у нас і до 1 мільйона гривень стягують. Так. Архаїчність, певне, вона присутня. От я хотів навести справу Європейського суду, де, задовольняючи скаргу, Європейський суд послався на те, що не можна відразу оцінити шкоду, яку нанесла дія лікарська, неправильне лікування особі, що вона винесена буде на протязі всієї житті відчувати негативні наслідки. Тому обов'язок держави є слідкувати за цією особою, надавати їй пожиттєво відповідні послуги, дбати про це і фінансувати. Я думаю, це, мабуть, адекватний захід, і, скоріше за все, ми кудись туди будемо рухатися. Поки що нам ще багато. Багато, так. Це дуже складна категорія справ. Там необхідно дуже чітко підходити к збору доказової бази. Бажано, щоб ці докази збиралися до подання позову, оскільки у вашій практиці як багато було випадків, коли пацієнти добилися визнання провини медиків і компенсації? Ви знаєте, до прикладу, ми дуже ретельно підходимо до кожного випадку. І от те, що я казав. Ми фактично для суду не залишаємо часто можливість
можливості самому збирати докази, ми намагаємося забезпечити їх саме. Тобто проводити необхідні експертизи, висновки отримувати, збирати відповідні докази нанесення шкоди, порушення життєвих зв'язків, якщо мова йде про відшкодування моральної шкоди. Тому, я вам скажу так, фактично програшів не буває в цих питаннях. Питання, як підготуватися до справи. Коли особа йде і пише формальну позовну заяву, що, пробачте, була лікарська помилка, не надає жодних документів, жодних виписок, а протилежна сторона, повірте мені, вона буде надавати такі, якщо це серйозний медицинський заклад, то він буде супроводжувати, вони будуть надавати відповідні висновки, і завершиться все тим, що не буде причинно-наслідкового зв'язку між наслідками, які наступили, і діями, які провів лікар лікарського закладу. І все. Суд не встановив, а тому підстав для стягнення збитків немає. Більш того, якщо по кримінальній відповідальності не встановили особу, яка невірно діяла, і не притягнуть ніхто до відповідальності, є відповідна постанова, що не вдалося встановити, скоріше за все, це буде проти пацієнта використовуватись. Тому ретельно просто відноситься до цього питання. Дуже вам дякую, Олексію. Дякую вам. Ми говорили про те, як пацієнтам захистити свої права. Це тема дня. На все добре. Дякую.